Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо автомобільний компактний компресор від компанії Amio, модель 02384. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Ось такий має вигляд даний компресор. Всередині є інструкція з гарантійним талоном. Додатково є насадки, голка для накачування м'ячів. Ось так компактно запакований в нішу шланг для накачування. Шланг довжиною 50 см. І також є провід живлення довжиною 3 метри. Живиться від прикурювача 12 вольт. Максимальний тиск даного компресора 10 атмосфер. Будований автостоп є в даному компресорі. Зараз ми його під'єднаємо на живлення і послухаємо, як він буде працювати. Під'єднали живлення 12 вольт. Одразу можна виставити одиниці виміру. У нас обираємо бар. Бар – це найближчий до атмосферу значення видає. І також можемо одразу, як функція автостоп, виставити потрібний тиск. Компресор досягає цього тиску і автоматично вимикається. Ну і давайте послухаємо, як він буде працювати. Ось так він досяг тиску 2,2 атмосфер і автоматично вимкнувся. Працює не тихо, але в той же час доволі потужний потік повітря видає, як на свої розміри. Корпус повністю з пластику в даному компресорі. При купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.